На Закарпатті викрили суддю хабарника. У Закарпатській області суддю одного міськрайонного суду та начальника відділу місцевого пенсійного фонду викрили на хабарі у 8 тисяч гривень, повідомили у Національній поліції. За інформацією слідчих, служитель Феміди та посадовець вимагали хабар за вирішення питання щодо прийняття судового рішення на користь позивача, а саме про виплату останньому компенсаційних. Начальника відділу пенсійного фонду затримали у понеділок, 11 вересня, з половиною хабара. Решту грошей вилучили у судді. Тривають обшуки за місце роботи та проживання фігурантів. Нагадаємо, що у Полтаві затримали суддю Ленінського районного суду під час отримання хабара від представника позивача. За матеріалами сайту news.gr.com.